Отже, сьогодні у нас з вами другий день нашого курсу «Основи IT-грамотності та кібербезпеки для початківців». Е, Я зараз розміщу матеріали другого модулю і поговоримо про теми, які я запланував. Значить, ми з вами розглянемо три теми. І три теми, які, власне, ефективний пошук інформації в мережі, месенджери та відеозв'язок. Розглянемо кілька відомих платформ, їх особливості і соціальні мережі, основи безпечного використання та створення профілів. До роботи приєднані три презентації і три конспекти, так скажемо. Да? Ну, або розцінити як навчальний матеріал краще, да? Тому що конспект це щось таке більш для викладача, а це навчальний матеріал. Там ви знайдете цікаві додаткові дані, які, можливо, ви не знали. Так, ну і в такій послідовності ми, власне, і будемо сьогодні розглядати. Да, з точки зору виконання робіт, ще раз наголошую, якщо ви прочитали, то ви заходите і позначаєте, як виконано, да? От. Тобто, давайте я зайду і покажу. От, скажімо, завдання, модуль, да? От у вас є, ви прочитали. Перший конспект був навчальний матеріал, да, другий, третій. І ви робите що? Переглянути вказівки і позначити, як виконано. Да? Це стосується і практичних робіт. Тобто, якщо ви читали, занесли туди дані, то ви, відповідно, робите що? Ви, відповідно, позначаєте так само, як виконано. Бо ви в ту таблицю вже занесли виконання, да? А тут не позначили, як виконано. То так само на це зважайте, що треба позначити. Це з точки зору виконання робіт, так? Добре. Отже, давайте ми почнемо з вами про пошук інформації в інтернеті. Значить, і підемо по презентації. Так. Є питання, можливо? Нема, так? Так. От це у нас план презентації. Якраз давайте почнемо з першого слайду. Вступ до ефективного пошуку інформації. Значить, ну, зрозуміло, що ми живемо з вами в епоху інформаційного перевантаження, так скажемо. Да? От тільки вдумайтесь, що кожного дня, щодня створюється близько 2,5 квінтильйонів байтів даних. Цей обсяг продовжує наростати. В цьому океані інформації нам потрібно вміти знаходити потрібну, якби, перлину, да? Отакі от, можна це назвати справжнє мистецтво, знаходити щось. І дослідження показує, що середній користувач, не володіючи спеціальними знаннями, техніками, знаходить менше 5% справжньої релевантної інформації. Да? Релевантна – це та, яка власне йому і потрібна. Ну, і я впевнений, що більшість з вас себе в цьому пізнає, да? Що він не може, значить, тобто він гортає інформацію, але та, що от саме йому потрібна, мало хто з вас знаходить насправді. Да? Тому можу сказати, що ті з вас, хто стане фахівцями, да, в точності, в якості знаходження інформації, він буде мати певні переваги. Да? Тобто
він буде знаходити її швидше, точніше, якісніше, і буде економити власний час, да? Свій робочий час, взагалі час. І тому на перший план виходить вміння правильно ставити питання до пошукових систем і знаходити цю інформацію. Як, власне, працюють, на яких принципах працюють пошукові системи? Перше, це індексація. Є спеціальні роботи, яких називають павуками, і вони невпинно сканують інтернет, переходячи від сайту до сайту. Да? От. Вони збирають цю інформацію і створюють такий гігантський каталог або індекс, да? Де зберігаються дані про трильйони таких сторінок. Ранжування. Це коли ви вводите запит, система за допомогою складних алгоритмів аналізує індекси, да, які вже на попередній стадії створені, і вирішує, які сторінки найкраще відповідають вашим словам. Да? Ці алгоритми враховують сотні факторів: наявність ключових слів, авторитетність сайтів, новізну інформації, навіть те, наскільки зручно переглядати сайт з мобільного телефону. Да? Тобто є така професія, називається SEO-оптимізатори, SEO-спеціалісти, які, значить, або вони окремо, тобто ви маєте посаду таку у вашій організації, або навіть є цілі якби, фірми, які, власне, тим і займаються, що піднімають, да, ваш контент, ваш сайт в рейтингу от, видачі Гугла. Да? Тобто, якщо ви щось там вводите, от, ви, відповідно, на даний момент от бачимо 10 сторінок, да? Значить, де згадується дана інформація. Ну і відповідно, чим вище стоїть сторінка, тим вона більш популярна. Да? Тим вона більш популярна, релевантна і так далі. Містить, значить, пройшла певну оптимізацію, можливо, да? З точки зору веб-дизайну. От. Тобто, чим вище, тим вона популярніша. Чим вона далі в видачі, там десь в кінці останньої сторінки, значить, можливо, там була якась згадка про дану інформацію, але дуже рідко, ну, колись там вона була згадана, і не факт, що вона навіть актуальна. От, персоналізація. Сучасні системи намагаються бути вашими особистими помічниками, да? Тобто вони враховують вашу історію пошуку. Це означає, що для одної людини до пошуку, місце перебування, мову, от, щоб запропонувати більш релевантні результати. Тобто це означає, що та сама інформація, яку ви вводите в одній країні, вона може бути на перших позиціях, а в іншій країні вона може бути на останніх позиціях. Да? Причому бували випадки, коли той же самий Google запідозрювали в підтасовці таких тобто штучне маніпулювання фактами, так, щоб на одних країнах одна інформація видавалася як потрібно, тобто за допомогою, значить, відповідно до індексації, да, от, а в інших вони штучно її опускали нижче по рейтингу видачі. От таке, да? От, ну і я б сказав так, що буде видаватися не обов'язково правдива інформація. Да? Інколи такі от інформаційні бульбашки, що ми називаємо, це коли якась вистрілює інформація, да? Ще не перевірена, але її вже розтиражували всі сайти, тобто пішла вона гуляти. От, і потім дуже. Да-да. Да-да. Є питання? Ні, да.
І от вона пішла гуляти, і дуже важко її потім прибрати, приборкати, тому що вона вже завірусилася, так скажемо. Да? Семантичний пошук це розуміння, тобто завдяки технологіям навіть штучного інтелекту, пошуковики стали набагато розумнішими. Вони намагаються зрозуміти не просто слова, але й контекст. Да? Але й контекст вашого. Е, Пане, пане Тарасе, ви щось кажете? Це мені чи не мені? Давайте тоді я вас. Бачите, так. Далі. Власне, як власне формулювати ефективні пошукові запити? Значить, ну, перше, будьте конкретними, да? Ну, наприклад, замість проблеми освіти, наприклад, да, пишіть методи дистанційного навчання в початковій школі. Да? Тобто звужуйте свої запити. Е, тобто, чим точніший запит, тим якісніший результат. Друге, використовуйте професійну мову. Да? Ну, тобто, додавайте синоніми або професійні терміни. Наприклад, можете назвати машина навчання, да? Можна замість нього або поруч з ним ставити штучний інтелект, да? Глибинне навчання. От. Це от важливо в науковому пошуку. Е, Найкращі результати дає у нас е, запити з 3-5 слів. Да? Тобто занадто короткі, вони дають багато шуму, так скажемо, ну, зайвого. А довгі вони можуть нічого не знайти. Шукайте точні фрази. Так? От. І беріть її в лапки. Тобто, ну, наприклад, значить, от у нас є пошуковий рядок. Ви можете прямо тут його вводити, а можете пошуковий рядок і пишете, наприклад, якщо я напишу. Якщо я напишу відновлені джерела енергії, то видача нам видасть ці сайти, де зустрічаються ці слова, не обов'язково, що вони стоять поруч. Так? Тобто вони знайдуть ці сайти, де всі 3 слова зазначені в різних місцях цих сайтів. Так? Якщо я буду брати їх в лапки, то я знайду всі сайти, де вони стоять поруч. Так? Це перший момент. Тобто я звужую, скажімо так, пошук. От бачите, що вони стоять поруч оцим жирним виділом. Тобто ви берете точну фразу. Ну, не бійтеся експериментувати. Да? Тобто це такий ітеративний процес. От. Тобто ви задаєте, щось не так пішло, то ви, значить, починаєте уточнювати. Да? Щось задаєте, щось виключаєте. От, ну, наприклад, якщо я шукаю, де стоять відновлені джерела енергії, от, і, наприклад, хочу знайти всі сайти, де ну, хочу пошукати інформацію про закордонні, да? Тобто досвід закордонний, тоді я мушу відключити із пошука сайти, які мені дає, значить, де зазначено слово Україна, да? Наприклад. Да? То я пишу мінус і перераховую ті слова, які я хочу виключити з пошуку. Да? Тобто, от вже їх менше. Ну і завжди, значить, бачите, тут вже 10, на відміну. Да, ну і тут 10. Особливо нічого не помінялося. Ну, можливо, трошки менше стало цих джерел. Якщо ж я приберу лапки, давайте побачимо, скільки тут.
Так само, да? Значить, я прибираю певні слова. Ну, трішки інші виходять результати, да? Так, ну, наприклад, давайте ще щось. От, наприклад, слово гольф, да? Слово гольф. Е, Бачимо, скільки у нас тут. Ще раз. Бачимо, що тут є у нас інформація про і машини, спорт. Да? От. Ну, є ще гольф-світер. Якщо ми приберемо ті слова як гра, то ми відповідно залишаємо ті результати, які у нас відповідають за машини і відповідно одяг. Да? Значить, ну, наприклад, одяг, да? То ми приберемо і видачу тих сайтів, де зустрічається. Да? Пішли далі. Так, давайте поговоримо про оператори. Да? Про оператори, значить, які, власне, допомагають нам шукати більш релевантну інформацію. Так, сайт. Значить, якщо ми вказуємо сайт, то ми обмежуємо пошук конкретним сайтом. Да? От, значить, він допомагає нам шукати або на конкретному сайті, або домені. Ну, домен це, власне, і є назва сайту. Ну, наприклад, ми шукаємо тільки на державних сайтах якусь інформацію. Да? Значить, якщо я пишу слово бюджет, ну, речення давайте. Бюджет, бюджетний кодекс України, хай так буде. Значить, я беру, по-перше, це в лапки. Я хочу, щоб була, власне, ця інформація. І я хочу шукати серед. Я хочу шукати в домені gov.ua, да? То я тоді пишу сайт, дві крапки. Ну і всі сайти закінчуються на gov.ua. Да? Пишу крапка gov.ua. Тоді видача мені видасть всю інформацію, да? Всі ті сайти, які мають в назві gov.ua, тобто завершується. От, і зустрічається сполучення Бюджетний кодекс України. Далі давайте уточнювати. От, наприклад, я хочу знайти файл певного типу. Да? Наприклад, я хочу знайти тут ну, якийсь документ, да? PDF-овський. Для цього я використовую значить, оператор FileType. Да? Тобто я пишу сайт gov.ua, FileType, PDF, дві крапки, PDF. Да? Ну, наприклад, я можу написати не тільки PDF, а можу написати, крім PDF, ще і DocX. Ставлю вертикальну риску, PDF і DocX. Да? Здається, тут треба пробіл зробити. Дивіться, значить, ну, от, наприклад, це у нас док іде, PDF, напевно. З PDF важко. Так, а ну-ка, давайте приберемо docx. Бачите, з PDF не вийшло. Тобто я залишаю тільки docx. Ну, давайте, от офіційне представництво президента. Да?
Значить, ми завантажуємо документ. І, тобто, ми знайшли в інтернеті просто вордівську інформацію. Да? Бачите, перелік тестових питань. Значить, ці питання, до речі, використовують під час проходження тесту значить, на заміщення вакантної посади держслужбовця. Да? Ну і ви можете трошки підготуватися. Вони лежать в відкритому доступі, так що, ну, більшість з них, я скажу так, більшість з них лежать в відкритому доступі. Не всі. Да? Тобто тут навіть ви можете пошукати таку інформацію, яка не є відкритою. Да? Щоб ви це розуміли. На цьому побудований принцип, ну, називається Дорки, да? Google Docs. Це використання ну, або Google Hacking, да? Значить, навіть є ціла база даних, де оці от оператори, значить, підібрані таким чином, щоб шукати щось. Ну, наприклад, ви можете відшукати відкритий доступ до цих засобів спостереження, да, камер через значить, ведення їхніх моделей. Да, от. Якщо там у вас вони, значить, не було поміняні їх логіни і паролі, ви можете спостерігати. Є цілі пошукові сервіси, наприклад, Shodan, да, де ви можете заходити і відшуковувати відкриті, тобто сервіси, які можна використовувати певним чином. Так, тобто ми з вами що зробили? Ми з вами уточнили наш пошуковий запит певним, значить, набіром сайтів і певним набором файлів, да, які ми можемо витягнути. От бачите, Державна служба фінансового моніторингу. Тоже, да, якийсь документ. Ну, причому навіть ви можете зайти потім в налаштування, тобто в інформацію, яку з собою, значить, тягне цей документ, да, і почитати от відомості, да, хто був автор, да, коли він був відкритий і так далі. До речі, бували випадки, коли кореспонденти, скажімо, бачили, тобто знаходили певний взаємозв'язок між об'єктами господарювання, депутатами і так далі через от таку інформацію. Тобто вони знаходили, хто автор, коли був написаний, там навіть е, скандали з плагіатом і так далі, от через такі речі знаходили. InTitle пошук слів у заголовку сторінки. Значить, що ми називаємо заголовком? Ну, заголовком називається от, е, тобто то, що ми бачимо на ярликах. Да? То, що ми бачимо на ярличках, це називається заголовком. Тобто, якщо я веду InTitle, дві крапки, і, наприклад, і напишу Верховна Рада. Так само візьму в лапки, да? Ну, бачите, немає таких сполучень. Ну, давайте я введу Рада, да? Ну, от бачите, да? Селищна рада, там, міська рада, і так далі, да? Тобто, от вже раз запит, два запит, три запит, чотири запит, да? Ми все уточнюємо, бачите, вже таких сторінок проіндексовано аж дві, да? От, тобто ми знайшли якусь раду, де
ми можемо завантажити з їхнього сайта файл в даних розширеннях, і їхній, значить, домен закінчується на gov.ua. Да? In-URL. Пошук слів в URL сторінки. Значить, що таке URL? URL це оцей шлях. Да? Тобто є домен, а після похилу йде папочки. Да? Тобто, що таке домен? Ну, тобто домен десь хоститься, тобто він десь лежить. От, а десь він лежить, значить він має певну папку. Да? А папка в папці і так далі. Да? Значить, от у нас є відповідно URL, да? І далі через похилу лежать якісь інші документи. Да? Тобто я можу, якщо я точно знаю, тобто яке слово в тому шляху зустрічається, ну давайте спробуємо щось далі уточнити наш запит. In URL. От, наприклад, ми знайшли якийсь файлик, да? А якщо ми вкажемо, так скажемо, додумаємо логічно, що вони можуть лежати в папці якої? Ну, docs, да? Docs. Чи буде? От бачите, Степівська якась сільська рада, да? Значить, от там зустрічається в урлі docs. Що ми сюди класнемо? Ми перейшли. От, в урлі ми зустріли оцей docs, да? Далі, от так само, Вінницька міська рада, до речі, да? Тобто всі документи лежать, от бачите, в папці doc. Ну, якщо ми візьмемо наступним чином, оце от стираємо, і давайте спробуємо це видаляємо. Значить, чи спробуємо ми напряму так ламанутись в ту папку, да? Це нам вдалося. Ну, і відповідно, от бачите, що відбулося. От. Тобто, тут нічого такого немає. Так заходять ті, хто. Значить, я сподіваюся, що ті, хто займається сайтом, вони тут викладають документи на, тобто поставили права на цю папку для читання і, відповідно, депутати чи там будь-хто із бажаючих заходить і ці документи він вільно може скачати, читати і так далі. Це доступ, кажуть, до публічної інформації. Так що, отак можна пошукати. Бачите, всякі рішення пішли. Ну, от таких от у нас всього-навсього кілька таких сайтів. Вони чомусь війни це стосуються. Да. Ну, я міг би там щось опустити з того, да, от тільки залишити NURLs, їх, відповідно, було б більше, да, таких от сайтів. Йдемо далі. Значить, ну тут я вже так побіжно про це сказав, що мінусом, значить, ми видаляємо з видачі ті, значить, сайти, де ми не хочемо, значить, де зустрічаються слова, які ми не хочемо бачити в видачі. Да? От, тобто, от приклад, да? Ми шукаємо штучний інтелект за мінусом в чат-бот. А якщо ми вказуємо OR або пошук одного або кілька термінів, да? Це означає, що я знайду всі сайти, де зустрічаються онлайн і дистанційно. От давайте пошукаємо. Я вже підозрюю, що я робот. Так. Ну, бачите, зустрічається, тобто шукаємо всі сайти, де от, зустрілося слово навчання. Так? І ті
Сайти, де зустрічаються поруч з навчанням слова онлайн або дистанційно. Да? Якщо б ми отут поставимо не or, а and, то що відбудеться? Він знайде всі сайти, де зустрічається навчання, а також всі сайти, які поруч з словом навчання зустрічаються і онлайн, і дистанційно. Да? Тому що я поставив оператор and, або з англійською це і. Да? Тобто всі три слова зустрічаються на таких сайтах. Бачите, останнім часом Google свого штучного інтелекту сюди завів і його можна відключити, правда, не так це тривіально ця задача виглядає. Да? От, давайте покажу, як це виглядає. Нам потрібно з вами зайти в налаштування. Тут є у нас пошукова система, і тут у нас є Google. Да? І от вони за рахунок того, що цей запит іде. Да? От ця видача. Нам потрібно для того, щоб скасувати, бачите, він не дає нам це видалити. Ми створюємо новий пошуковий сервіс з Гуглом. Тобто ці речі там залишаються, Google, Google.com, але замість оцих параметрів ми там маємо дати інший, а цей просто видалено. Да? Тобто робимо за замовчуванням, а цей видаляємо. Це я так, в двох словах сказав. Да? Related. Що значить related? Нам дозволяє знаходити сайти, де ем, зазначено подібні сайти. Да? Тобто знаходимо сайти, де зазначені подібні сайти. Ну, давайте. От, наприклад, якщо я хочу пошукати згадки про сайти, подібні до якого? Е, ну, Укрнет, наприклад. Да? Я пишу. Давайте так, почнемо з того, що я пишу Укрнет, так? А потім в адресі замість HTTPS, який означає протокол, я пишу related. Я написав related, він е, знайде сайти, де будуть зустрічатися. Але тут так само не дуже це давайте не Укрнет, давайте щось таке більш спеціалізоване. Да? Тут пішло багато шуму. Тобто, BBC, да, може підходити про це. А далі можуть бути розбіжності. Давайте. Зараз. Я пошукаю. Хостинг, да, якийсь є. Хостинг, тут related. Задався я метою знайти сайти, які відповідають за хостинг, да? Бачите. Бачите, тобто ми знаходимо не самі аналогічні сервіси, а сторінки, де ці аналогічні сервіси знаходяться. Згадані, да? От. Давайте щось про крипту пошукаємо, да? Наприклад, Behance, да, є Behance, криптобіржа. Давайте ми пошукаємо related. Поки що.
Давайте от сюди зайдемо. Це новини, да, йдуть відповідно. От платформи, каже. Тобто тут десь слово Behance промількнуло, і він тоді знаходить аналогічні платформи, да? Ага, ну тут він може оце треба прибрати. А, тут я трошки не так. Тобто в цій видачі якраз зазначені сайти, де вони зустрічаються. От, наприклад, такий сайт, як SimilarWeb, він завжди буде, тому що він нам показує сайти аналогічні тому, що ми шукаємо. SimilarWeb. Запам'ятайте цей сайт і можете заходити на нього і вводити в пошуку, що ви шукаєте. Да? Тут є ренкінг, показує ранжування по, значить, аудиторії, по трафіку і так далі. Така аналітика. Повертаємося. Так. Ну, от, бачите, related КНУ, да? Що так? Давайте пошукаємо. Київський національний університет, да? Ну, тобто там десь згадано і згадані інші, значить, подібні до КНУ сайти. Да? Тобто він розрізняє, що це належить якомусь навчальному закладу і шукає такі самі. Далі. Дві крапки, да, ну, пошук числового діапазону. Да? От дивіться. Якщо я хочу знайти всі, значить, сайти, які видавали інформацію між 2010 і 2020 роками про Нобелівську премію, то в пошуку я відповідно зазначаю як дві крапки між оцими датами. Да? Тобто, бачите, за 22 рік, 20 рік інформація, 20 рік. Тобто ви маєте розуміти, що ми ці оператори можемо між собою ну, якби прописувати разом. Да? Тим самим ми більш уточнюємо наші запити. Йдемо далі. Практична комбінація операторів пошуку. Да? Ну, от, бачите, пошук академічних матеріалів. Тобто я шукаю на сайтах, які закінчуються на edu, або на сайтах, які закінчуються на gov, або на сайтах, які закінчуються, значить, ac.uk, і що ми там шукаємо? PDF, да? От, без слова презентація. Без слова презентація. Да? Тут ми шукаємо кліматичні зміни. І навіть я міг би написати їх через лапки. А потім оця далі довга конструкція нам каже, на яких сайтах ми маємо шукати. Да? Або тих, або тих, або тих. Тобто, якщо б я написав тут OR, то я би шукав тільки, ну, таких, тут це би не спрацювало, тому що не може бути сайт відповідати умові, що він закінчується на іду, і що він закінчується на gov. Так що це навіть не логічно. Тобто тут тільки OR підходить. Да? І от бачите, PDF-документи ми знайшли, тільки PDF-документи. От в яких ці слова, два слова стоять поруч, і вони завершуються, значить їхні адреси завершуються на
От такі, значить, домени першого рівня, першого, другого рівня. Да? І не містять собі слово презентація. Да? Не містять собі слово презентація. Пошук актуальних офіційних статистичних даних. Да? От статистика населення України. Між 22 і 23 роками ці сайти цю новину виклали. Ну, тут, бачите, зазначено, що тільки на сайті Укрстат. Да? І мається на увазі тільки що екселівські дані. Ну, давайте чи щось знайде нам. Тобто, якщо ви хочете знайти тільки екселівські таблиці, які відповідають даній умові, от запросто, бачите. Ну, сподіваюся, ця інформація, вона, ну, тобто, системними адміністраторами Державної служби вона викладена для, ну, на загал. От. І ви бачите, ми можемо прямо знайти. Якщо б системні адміністратори значить, захотіли її приховати, то вони би її приховали, забороняючи доступ до даних папок. Да? От. Є такий файл, є така папка, яка називається. Ну, тобто, за допомогою якої ми, значить, де ми прописуємо заборону на доступ до певних папок, да? От, і тоді роботи вже її не індексують. Тобто, коли ми викладаємо в інтернет дану структуру папок, да, ми маємо заборонити пошуковим роботам індексувати ці папки. Тобто заходити туди і індексувати ту інформацію. Давайте подивимося код сторінки. Ну, зазвичай це прописується от в шапці. Да? Так, тут от. Давайте подивимося. От, бачите? Контент іде, посилання на іконки, стилі. Ну, тут я не бачу, да, тут папки. Так що ми з легкістю оце знайшли. Так, пошук матеріалів конференції, да? От, наприклад, в назві, тобто на ярличці має бути от, міжнародна конференція, да? На самому сайті штучний інтелект, на самому сайті рік і PDF, да? Давайте подивимося, чи є такі. Да, той файлик, який, значить, забороняє нам, прописує в папки, по яких ми не індексуємо, називається robot.txt, да? Robot.txt. От цей файлик, який прописується, бачите, стандарт винятків для роботів. Да? І, відповідно, роботи пошукових систем не, значить, заходять, бачать, значить, що потрібно забороняти на перегляд, і тоді це стає винятком, да? Туди вони не заходять. От. Так, повертаємося, да, до міжнародної конференції. От ми пошукаємо. Ну, от, бачите, щось да знайшло. Так, ну, ще пошук специфічних навчальних предметів. Да? От, в певному домені. В URL має бути така папка Source, да? І от можна пошукати. Так, спеціалізовані пошукові інструменти, можливо, ви не знали, так само існують. От, пошук по патентах. Що тут зараз? Давайте подивимося. Ну, от Scholar Google.com, да? Значить, якщо ми шукаємо інформацію про якісь наукову роботу, посібники, там, підручники, то от, будь ласка, scholar.google.com,
І от тут ми давайте щось пошукаємо. Да? От, наприклад, я пошукаю кібербезпека. Да? І от бачите, значить, тут є фільтрація певна. У нас в 25-му році, да, от, наприклад. Тобто тут статті, посібники, підручники, от це все, да? От зазначено, на якому це сайти. От, включаючи цитування на цю статтю, от ми заходимо, відкривається, наприклад, Вісник Прикарпатського університету. Анотація, посилання на інші джерела, да? Ну і от, власне, сам документ. От, будь ласка, читайте собі, да? Будь ласка, собі читайте. Ну, от бачите, вордівський документ. До речі, я не знаю, чи у вас є серед вас люди, які працюють з учнями, наприклад, да? То бувають такі ситуації інколи, що задаєш роботу, скажімо, створити презентацію, да? От, а наші учні вже вони в тому прошарені, як кажуть, да, по-сучасному, то вони шукають презентацію, наприклад. Потім пишуть, що вони шукають е, тип файла презентація, да? Безпека. А тему я задав, наприклад, кібербезпека в Україні. Да? То такі учні просто відшукають. Ой, файл type. Файл type. Вони відшукають презентацію кимось створену, да? От. Тобто вони пишуть ще UA, або просто UA, або INURL, ми це вже знаємо. INURL. Так, о. Ну і от вам, будь ласка, от вони завантажують таку презентацію і видають за свою, да? От, тільки ви що робите? Ви заходите в відомості, і, будь ласка, ви бачите, що це не свіжа презентація, да? От автора, вона в 2023 році, 23 році створена. І так можна шукати, от, да, ну, звичайно, що вони там трошки поправять, що це вони зробили на титулці, да? От. Так, що у нас ще є? Значить, от веб-архів. Значить, що таке веб-архів? Може, помічали, коли ви заходите, статтю побачили, от, через певний, ну, прочитали, можливо, навіть. Через певний час заходите, а її вже немає. Да? Тобто ця, можливо, стаття потрапила, значить, на сайт, потім вони там вирішили, що дані не перевірені, і починають її видаляти. Да? Е, ну, тут є, значить, можливість її відновити в тому плані, що якщо вже під час того, як вона була в загальному доступі, робот її проіндексував, і вона вже, значить, там залишилася в його індексі. Да? Якщо не проіндексував, все, з видаленням її неможливо відновити. Якщо так відбулося, ми заходимо, хочемо подивитися, чи вона, значить, проіндексована, заходимо на такий сайт, який називається archive.org, да? Ну, є ще подібні.
І забиваємо ім'я сюди, да? От, ну, можливо, знайдемо щось, можливо, ні. Да? Тобто, ну, але спробувати варто. Ще для яких цілей тут можна назвати архів, інтернет-архів це сховище велике з даних. Да? От ви тут можете пошукати от серед того, що тут викладено. А також ви можете побачити, як виглядала та чи інша сторінка колись, так? Колись в історії. Тому що її ж постійно індексували. От, наприклад, ну давайте що ми введемо? Ну, давайте Loda.gov.ua, да? Це сайт нашої державної львівської адміністрації. А ви можете будь-який там ввести. Відбувся пошук. Давайте, можливо, є неправильно, вони зараз мають іншу адресу. Да. Ну, давайте зараз пошукаємо. Ні, так і було. Зараз подивимось. І тоді я беру адресу, вставляю от сюди. От. Ну, давайте без, отут, перепрошую, не сюди, тут ми шукаємо от серед цього, да. От сюди, веб-машин. Вебек машин. Ну і бачимо, да? От по історії. Тут у нас поточний рік, 25-й, так? А от по історії, бачите, сайт був створений, ну, домен був створений аж в далекому 2002 році, да? От перший був проіндексований 25 листопада, так? І от зараз побачимо його першу версію. Цікаво було. Отак він виглядав. Так? Тобто всі новини на той час, такі були, от то все там і залишилось. Да? А взагалі, бачите, 9404 Captures, тобто разів він був проіндексований, да? Тобто схоплений. От, і ви, відповідно, там перемикаєтесь на певний рік, на певну дату і запускаєте дивитись. Ну, або от дослідники, тобто там асінтери, да, тобто, які шукають інформацію з відкритих джерел, да, то от вони можуть подивитися, яка на певний час була інформація на сайті. Можливо, її потім потерли. Да. Так, DuckDuckGo. Значить, це у нас пошуковий сервіс з підвищеною приватністю. Да? От, якщо ви через нього шукаєте, ви не залишаєте своїх слідів. Тобто, дивіться, коли ми шукаємо, то Google робить наш цифровий відбиток. Да? Тобто він за допомогою так званих кукі-файлів, він знає, що ми шукали, а потім нам підштовхує до нас файли, які відповідають даним наших попередніх пошуків. Да? А от DuckDuckGo, по-перше, це є пошуковий сервіс, по-друге, він має свій браузер. Тобто ви його можете завантажити і через нього шукати. Да? От, тоді ви будете якби, безпечні від того, що вам будуть підсовувати рекламу, вашими даними можуть торгувати. Ось, ну, як дані ваші, там не вплоть до прізвища ім'я по батькові, да? А якісь ваші дані вони мають обезлічену форму, да? Тобто ваші тільки IP там, скажімо, знають, да?
Ну, і то, що залишає наш комп'ютер в мережі. Да? Насправді наш комп'ютер залишає так званий фінгерпринт або цифровий слід. Туди входять, наприклад, роздільна здатність екрана, мова комп'ютера, мова браузера, е, навіть процесор, да? Тобто якісь поведінкові реакції, як ми мишкою рухаємося, з якою швидкістю, що натискаємо і так далі. Да? Цифровий слід. І за допомогою такого інструменту нас не сплутають ні з ким іншим. Да? Тобто він може настільки бути унікальним, е, що більше таких аналогічних фінгерпринтів немає. Да? Так, DuckDuckGo, значить, поставте його, да? Ну, пошук наукової інформації трошки тут, от які є сервіси для пошуку наукової інформації. От то можете, значить, бачите, кожна наукова інформація, вона має такий номер, називається DOI, да? Ви по ньому можете шукати. От, по цьому номеру. Значить, до речі, якщо ми беремо якийсь сайт, як можна ще інакше зайти значить, подивитися, чи є значить, попередня версія, да? Ну, от тут у нас є три крапочки, да? Зараз. Де у нас? Да, ну отак відкрилося, але ну, можна написати, от, наприклад, я щось відкрив і можу написати перед ним слово кеш. Да? От, давайте. Він не хоче відкривати, він каже, ну давайте щось. КМУ, да? КНУ давай. КНУ UA. І от замість протокола, отут напишемо кеш. Навіть можна писати перед адресою, яка кеш. Е, Так, чи то вже не діє така історія. Ну, от бачите, завдяки тому, що вони от цей штучний інтелект ввели і маємо таку історію, що я не можу отут от повідкривати. Все трошки помінялося. Да? От тут раніше було трошки по-інакшому. Я міг відкрити, і тут було так: збережена копія, да? Подивитись збережену копію. І тоді я відкривав збережену попередню копію даної сторінки. Да? От, даної сторінки. От завдяки тому, що вони от, штучний інтелект от все поводили, і ми от втратили цю можливість. Бачите, я не можу. Так. Що тут ще у нас? Ну, трошки про методи організації знайденої інформації. Можна робити якісь, значить, за допомогою цих сервісів ці посилання зберігати в певну базу свою. Да? От інтелектуальні карти створювати так само можна е, певну інформацію, то все почитаєте. Да? Трошки я залишу вам на самостійне. Я дивлюсь просто на час, нам треба прискоритись. Це все цікаво, можете от то подальше почитати. Ну, ресурси для пошуку зображень. Да. Це ресурси, які у нас містять стокові зображення. Тобто не ті зображення, які ми можемо знайти в інтернеті, тому що вони, як правило, низької якості, да? А це зображення високої якості, значить, і за які можуть брати певні кошти. Да? Тобто вони можуть йти на продажу.
Тобто ви заходите, і там, де ви, от я зареєструвався, зайшов, бачите, ті зображення, які хочете знайти, ви тут вводите тему цих зображень, от, комп'ютерні курси, да, от. І якщо є значок Download, то ви завантажуєте, да, і вільно собі. Вони йдуть по ліцензії, яка дозволяє вільно використовувати це все. А отут, наприклад, бачите, поставили заборону. Вам потрібно заплатити за цей план. Ну, зворотній пошук по зображеннях теж є сервіси. Що значить зворотній пошук? Зворотній пошук це коли ми шукаємо від зображення до джерела, де він був зазначений. Да? От у нас прямо тут є зображення, і от я сюди роблю наступну річ. Я сюди значить, тут шукав щось. От, наприклад, так, от пошук за зображенням. І тут підвантажую цей файлик. Да? От я беру, шукаю. От я підвантажую картинку і дивлюся, чи ця картинка десь була раніше згадана. Да? От. Тобто в Google є такий функціонал. Він так називається Google зображення. Да? Ну, давайте ми з вами проведемо експеримент. Давайте проведемо експеримент. Значить, для чого це потрібно шукати? Шукати певну особу, шукати, значить, в плані факт-чекінгу, да? Тобто, наприклад, як робить, скажімо, ворожа пропаганда. Що вона робить? Вона бере зображення з якогось конфлікту, скажімо, да? Там, Сомалі, Афганістан, Пакистан, е, робить новину, значить, ніби. Значить, справжню, насправді це підроблена, да, фейкова новина. Просто робить під це зображення, під цей візуал, вона робить інший зміст. Да? Тобто, що ніби це відбулося там в Україні і так далі. І факт-чекінг, тобто, і от навіть нескладним чином ми можемо взяти зображення і перевірити, звідки походить ця інформація. Да? От, ну і цим займаються різні контори, які, значить, власне, ці от фейки розвінчують. Так, ми до того ще, я думаю, перейдемо. Ну, от TNI, Google Lens. Далі є такі інструменти, які дозволяють нам з'ясувати, чи не було спотворено зображення там, за допомогою інших інструментів, да, там Photoshop чи його аналогів. Тобто, може, щось було підмальовано, щось стерто навпаки, да? От ці інструменти можна перевірити. Ем, на рахунок пошуку інформації ще, да? Ну, крім DuckDuckGo ще є от Starpage, да? От така платформа, да, пошукати. Тобто ви можете його заінсталювати як розширення для Chrome, да? Через нього шукати. От, так само не збирає, як вони заявляють, ваші дані, тобто не профілюють ваш пошук. Тобто за вами не закріплена історія ваших пошуків. Да? Далі, що тут ще може бути використано? Brave. Значить, Brave цікавий браузер. Зараз подивлюсь, чи я його встановив. Так, да, він у мене є. Давайте я його відкрию. Ну, приватні режими браузерів так само можна використовувати. Значить, от у кожного браузера є свій приватний, значить, пошук. Тут ви почитаєте, що він не зберігає. Але тут чітко маєте розрізняти, що кому, значить, ви маєте розрізняти, що тоді Chrome не зберігає цих даних, тобто в історію вони не заносяться, да? Але все рівно це не убезпечує від того, що ваш значить, провайдер не буде бачити, куди ви звертаєтесь. Да? Тобто ви маєте усвідомлювати, що
просто оця інформація не буде зберігатися де? Вона не буде зберігатися в історії, да? Не буде зберігатися файли кукі і інформація в формах. Ну, давайте поясню, що таке, значить, файли кукі. От, наприклад, ви зайшли в інтернет-магазин, да? Залогінилися і щось кинули, значить, в кошик, да, на цьому сайті. Потім раптом вам треба десь піти. Ви берете і просто не виходячи з вашого аккаунта, закриваєте веб-сторінку. Наступний раз, коли ви заходите на цю сторінку, ви відповідно вже не вводите логін, пароль. Да? Тобто ви зберегли ці куки, вони збереглися в вашому браузері. От. І причому навіть якщо ви вийшли зі сторінок, да, свого облікового запису, наступний раз, значить, при пошуку навіть інформації вам будуть підсовувати оці от дані. Чому? Тому що Google читає ваші куки, які ви зберегли від попередніх пошуків, да? Попередньої історії. Він бачить, що ви там купували, скажімо, мобільний телефон марки Samsung, да? От, колись там. Оці маленькі файли, куки, вони зберігаються в сховищі на вашому комп'ютері в певній папці. І якби є історія того, що колись ви щось купували. Виходить так, що якщо ці файли куки хтось з вас, значить, хтось з вас, ну, мається на увазі, зловмисник їх, як сказати, заволодіє цими файлами куками вашими, то він, відповідно, що зробить? Під вашим аккаунтом зайде значить, на цей сайт інтернет-магазину, да, і побачить історію того, що ви купували, якщо там це буде зазначено, да. Ну, принаймні, він зайде під вашим обліковим записом, і цього достатньо. Наприклад, ви туди кинули якусь суму грошей, да, можливо. І тому він зможе щось купити, да, в кінці, да. Тобто файли куки треба час від часу чистити. Ну, крім того, якщо ви заходите на новинний сайт, ви ніби можете подумати, ну, яка там, а весь час там є внизу, да? Куки, куки, куки. І ви кажете так, так, так. А сайт веде, наприклад, має, в свою чергу, договори, чи там, скажімо так, підключені певні скрипти, да, від третіх сайтів, типа Фейсбука, того ж Гугла, да. І виходить так, що ті от треті сайти, да, які якби ніби безпосередньо з вами не контактують, вони читають ці файли куки і підштовхують вас до певної інформації, да, тобто або підсовують вам певну інформацію потім, да. От, ну от така роль цих файлів куки. Так, повертаючись, значить, тут це не зберігається в Brave. Так само, значить, не зберігається. Правда, його треба трошки налаштувати там десь місцями. Ем, Але тут є цікава така от функція, як от штучний інтелект в нього вже вбудований. І, по-друге, VPN. Да? VPN, це ви, напевно, знаєте, що це є. Це от у нього є вбудований, як і в Opera є VPN вбудований. Да? Ну, також у нього є класна функція, це браузер Tor. Да? Можливо, чули, що це як сказати, цибулева маршрутизація, коли ми приховуємо свої дані і через 3 проміжних вузла заходимо на певний сайт. Да? І тоді нас просто не відслідкувати. Ні, ну можна, ну просто це буде важко відслідкувати, звідки на цей сайт значить, зайшли люди, да? Ну, зайшов користувач. От бачите, Tor зараз підключений. Для Tor є спеціальний браузер, але ми зайшли через Brave. Да? От ми шукаємо тут якусь інформацію. І це, ну, якби анонімно, достатньо анонімно це ми робимо.
Так, от бачите, Tor-браузер, VPN, проксі-сервери і блокування cookies. Да? Ну, блокування cookies можна налаштувати і в наших налаштуваннях, якщо пошукаємо з вами кібербезпека та конфіденційність та кібербезпека. От бачите, сторонні файли cookies, і ми кажемо дозволити чи не дозволити такі значить, налаштування, от блокувати. Да? Правда, мушу сказати, якщо ми будемо повністю блокувати, то деякі функції, які зав'язані на JavaScript, вони перестануть працювати. Да? Так, далі. Ну, висновки тут почитаєте. Це була перша частина того, що сьогодні я хотів запланував розповісти вам. Друга частина, давайте поговоримо про соцмережі, да, напевно. Про месенджери ми можемо залишити інформацію на завтра. Давайте перемкнуся. Про соцмережі і їх налаштування, які вони є і так далі. Так, соціальні мережі. Так, це ви почитаєте, а там десь презентація у мене. Так, соціальні мережі. Ну, значить, що таке соціальні мережі? Це, по суті, онлайн такі платформи для спілкування, да? Де ми створюємо профілі, обмінюємося контентом. От все це почалося ще з 90-х років. Там були такі от MySpace, наприклад, да, така була. От Facebook тоді веде свій початок. Ем, І от вдумайтесь, на сьогоднішній день тільки в Україні десь порядка 27 мільйонів людей. От, це десь 65% населення, воно. Це на кінець 23-го року, перепрошую, да, це не зовсім на сьогодні. Ну, приблизно цифри такі самі. Вони користуються соцмережами. Да? А в світі ця цифра сягає ну, майже 5 мільярдів людей. Да? Е, Найпопулярніші серед нас це от Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Вони вже стали частиною нашого життя. Да? Тому дуже важливо, ну і Telegram, само собою, да? Дуже важливо ну, виходить на передній план поняття значить, безпеки наших даних, кібербезпеки, от з точки зору користування мережею. Ну, переваги отут от зазначені. По-перше, це можливість бути на зв'язку з друзями, родичами, колегами, да? Де б вони не були, або де б ви не були. По-друге, це наше от, головне джерело новин та інформації. От. Для професійного розвитку от, існують такі от соцмережі, як, наприклад, LinkedIn, да? Можливо, знаєте. Що це за мережа? Хто знає? Це мережа для пошуку роботи. Да? І там же можна шукати інформацію. От, щось він сьогодні гальмує. Потім він підвантажиться, зайдемо. Ну, тобто там можна шукати роботу, налагоджувати професійні зв'язки, з кимось списуватись, да? От. Ну і крім того, соціальні мережі це простір для нашої творчості, самовираження, чудове місце для от, навчання, онлайн-курси, да, вебінари, однодумці в спільнотах, інтереси. Ризики та загрози в соціальних мережах. Ну, головний ризик це, відповідно, витік наших особистих даних. Да? Фото, контакти, місце перебування. От це приватність, оце, що там зазначено.
Кожен з нас може стикнутися з кібербулінгом, да? Харасмент, що його називають. Це онлайн-цькування, приниження. Шахраї використовують фішинг та соціальну інженерію, щоб обманом заволодіти нашими паролями та грошима. Далі, дезінформація, фейкові новини. Для чого вони створюються? Щоб маніпулювати нашою свідомістю, нашою думкою. Ну і також, звісно, є ризик цифрової залежності, коли соцмережі починають негативно впливати на наше життя. Да? Тобто якась залежність така вже не хороблива. Да? Принципи захисту. Значить, давайте запам'ятовуємо. Перше правило, чим менше ви про себе розповідаєте, тим краще. Не публікуйте свою точну адресу, телефон, номер телефону чи місце роботи. Далі, час від часу гугліть про себе, да, щоб побачити, що про вас знають соцмережі. От, застарілу інформацію видаляйте або небажану інформацію. Зайдіть в налаштування приватності вашого аккаунту, да, і зробіть його максимально закритим. Або вирішіть, хто може бачити і яку інформацію може бачити про вас. Да. Ну, давайте, можливо, зараз от і про це пройдемося. Да? Використовуйте списки друзів, щоб показати різний контент різним людям. Да? Наприклад, одне для сім'ї, друге для колег. Перевіряйте дозволи ваших мобільних додатків. Чи справді там якоїсь грі потрібен доступ до вашої камери, да, або контактів. Те саме, до речі, відноситься до тих додатків, які ви встановлюєте на ваш телефон. Знайдіть на вашому телефоні, які додатки до чого мають доступ. Наприклад, якщо ви ставите якусь там програму Фонарик, да, або калькулятор, чому воно має мати доступ до вашого місцезнаходження. Да. Ну, давайте ми пройдемось. От я відкрию свій Facebook. Ну, я завів спеціально там на певне інше ім'я. От, знайшов якусь фотографію людини, яка не існує. До речі, щоб знову. Ну, це дуже, якби, я вас застерігаю від використання фотографій існуючих людей. Да? Це чревато. Зайдіть на сайт і багато this person does not exist. Да? Ну і просто хай за ваш штучний інтелект згенерує вам зображення. Да? От вони просто генерують випадковим чином. Ну, бувають галюцинації, там, тривога, чи там якісь ще моменти. Ну, бачите, от, наприклад, окуляри, да? Ліва частина є, права нема. Щось на голові у дівчини. Ну, є цілком нормальні. От її використати, да, завантажте. Так от, давайте зайдемо в налаштування і безпека, центр конфіденційності. Ну і давайте подивимося, значить, що у нас тут, власне, є. Да? Значить, от, наприклад, перше, переглянути налаштування. Да? Е, керувати. Так, керувати профілями. Да? От. Значить, ви можете бачити, що можете пароль поміняти, активні сеанси. Значить, що це таке активні сеанси? Ну, от коли ви заходили з певних адрес, да? Коли з певних адрес заходили, яких пристроїв, верніше, не адрес, там, з пристроїв, да? І от тут ви бачите, вибрати пристрої, на яких слід вийти, і виходити. Ну, можливо, це всі ваші. Якщо ви тут не впізнаєте щось, да? То це не ваші, і ви так раз сюди, клац, і ставити невідомий пристрій і вийти. Такий функціонал подібний є і в Гуглі,
От, щоб вийти. В Телеграмі він є, да? Двоетапна перевірка. Значить, що таке двоетапна перевірка? Двофакторна ідентифікація. От зараз мені на пошту надіслали лист, я на цю пошту зайшов. Якщо це я, да? Тобто, якщо це не я, він кудись там тут зазначить, що це була адреса не моя. Так, да? Це вже мені має значить, насторожити. От я заходжу. Як правило, це кидається або в спам, або ви можете не знайти. Оцей код ви вводите. Де він? Я вводжу цей код, продовжити. Пароль. Значить, дивіться, я використовував менеджер паролей і так само вас закликаю менеджер паролей використовувати. Для чого? Ну, от ви способи задаєте тут, да? Додаток для автентифікації задаєте. От сюди заходимо. Я можу його перейменувати, але цей додаток він стоїть де? У мене на телефоні. Да? Що таке двофакторна ідентифікація? Це коли ви заходите не просто під паролем, да? От, а ви заходите під двома факторами. Перший це йде пароль, а другий щось інше. Наприклад, це може бути то, що ви знаєте. Да? Ну, наприклад, смс-ка може прийти, да? СМС. Другий може бути тим, чим ви володієте. Да? Це може бути якась парольна фраза. Або ви володієте біометрією. Да? Тоді вам потрібно через, що у нас є, скажімо, якісь зчитувачі біометрії, в смислі малюнка на пальці або знімок екрана, то це буде другий фактор. Або ви ставите якусь програмку на телефон, яка, от, наприклад, Google Authenticator, да? Таку програмку ставите, прив'язуєте обліковий запис, або Microsoft Authenticator, да? От. Сюди вводите облікові записи, і тоді тобто ніхто не зможе зайти, поки не введе другий фактор. Да? Ну, другим фактором там є коди, які через 30 секунд генеруються нові. Да? От вони кожен раз генеруються, ви заходите на ваш цей додаток і, відповідно, вставляєте цей код. Так, активний сеанс я сказав, перевірка безпеки. Ну і тобто йдуть паради, вам треба стійкий пароль, щоб був, або поміняєте його прямо тут. Да? Перевірка двофакторна включена, не включена. От, сповіщення є, їх нема. Тобто все нормально, чи якісь паради. Далі. Ну, от тут ще є, якщо зайти через налаштування, да? Так. Ну, от закриття в профілю можете, да? Закрити прямо тут профіль. От у мене закритий, я можу його відкрити, да, так далі. Десь має бути налаштування, яке відповідає, значить, яку інформацію ви відкриваєте і для кого. Да? Так, давайте подивимося. От, як люди можуть вас знаходити і зв'язуватись, да? Хто може надсилати вам запити на дружбу, поставлено друзі друзів, да? Чому це важливо? Ну, тому що. Якщо хтось у вас напрошується в друзях, він стає вашим другом, ви його значить, ви робите його другом, ви починаєте бачити його інформацію, а ця людина є ботом, да, він розповсюджує невірну інформацію, вона йде в вашій стрічці, і ваші друзі її бачать, починаєте її так само розповсюджувати. Далі друга небезпека, такий друг в лапках бачить всі ваші події, він бачить, де ви знаходитесь, всю вашу персональну інформацію, якщо у вас є в кабінеті.
Поїхали у відпустку, постити фоточки, ваша квартира без нагляду, шукає, де ви живете, ну і звідси якісь непередбачувані наслідки. Ми ще любимо, коли знімаємо геотеги, не видаляти. Що таке геотеги? Значить, кожний пристрій, який знімає, тобто там навіть телефон, камера і так далі, значить, ви можете знімати під час включених, скажімо, координатах. Да? Тобто кожна фотографія вона має свої налаштування. Да? Тобто вся ця службова інформація фотографії, вона, ну, яка там може зашита, на який телефон знята, яка витримка, яка, значить, коли це було знято, якщо геотеги є, то де це було знято. Да? Ну, звісно, ви це робите з тою метою, що от ви там поїхали в Хорватію, да, умовно, і буде підпис в Фейсбуці, що це Хорватія, да, і так далі. Е, ну, от я говорю, небезпеки в тому, що по геотегах будуть вираховувати. Або ви самі відкриваєте і пишете, що ви там-то і там-то. Да? Небезпека для дітей, да. Через дітей можуть шантажувати вас, дітей можуть вкрасти, дай Бог, да. Вот, ну і так далі. Тому виставляєте запити на дружбу друзі друзів, тоді ви точно знаєте, хто у вас друг, він перевірений, а у нього, що він так само цю гігієну дотримується, у нього так само друзі можуть бути надійними. Да? Ну, не факт, звичайно, але надійними. Да? Хто може бачити список ваших друзів? Тільки ви от можете виставити. Люди, які мають вашу електронну адресу, нікому ви не даєте номер телефону, скажімо, нікому. Чи хочете ви, щоб пошукова система за межами Facebook видавала посилання на ваш профіль? Ну, тут таке собі, да. Ну, наприклад, ви сторінка якогось навчального закладу, да, який організовує вебінари. Ну, то ну, чому б ні? Да? Ну, це ваша реклама, це ваші гроші. А якщо ви це сторінка ваша персональна, ну тут є питання, чи потрібно. Куди надсилати запити від людей, в яких є ваш номер, чати і так далі. Ну тут вже такі менш сек'юрні якісь налаштування. Так. М, Читачі та публічний контент. Ну от, хто може стежити за мною? Да? Тільки друзі. Да? Е, Хто може бачити ваших читачів у вашому життєписі? Да? Публічно чи не публічно? Да? От, ось виставляється. Да. Бачите, я по максимуму тут зашився, так що ви можете бачити, що це все можливо. Да? Ну, блокування. Е, Кого ви там заблокуєте, якісь, тобто людей, яких ви там прописуєте, да? Блокування повідомлень від яких людей, да, там, запрошень від яких додатків, запрошень від якихось подій, то це все можна налаштовувати. Ну і так само це в різних мережах, там в Твіттері це можна, давайте прослідкуємо. Він вже називається Твіттер, він називається X. Треба знайти. Треба зараз знайти. Зараз. Профіль от тут, от, да. Ну і тут менше, ніж в Фейсбуці. Там тож я завів такі для тесту вам показати. Що у нас? От. Ну, якийсь тут вигадав. Давайте знайдемо, де у нас в Твіттері то все. От, Settings and Privacy, да?
Ну, от у нас тут міняємо пароль. Так, деактивуємо privacy. Тут у нас є аудиторія, яка може, з якою ми контактуємо. От Protect Your Post. Да? Коли ви позначаєте ваші пости і другу іншу інформацію, будуть бачити тільки ті, кого ви, так, на кого ви підписані. От. Захищати ваше відео від завантаження. От, тегінг ваших фото. Що таке тегінг ваших фото? Дивіться, тобто мережа знаходить ваші фото, так і в Фейсбуці є, да? Вона позначає, у неї є, так скажімо, алгоритми комп'ютерного зору, да? Вони позначають, що на фотографії саме ви. Да? Якщо ви геотегінг ваших фото відключаєте, відповідно, вона вас не вирахує, ну, не вираховує, да? Не позначає. Так, от це ми пройшлися, налаштування приватності, дозволі додатки. Про це я казав, заведіть собі двофакторну аутентифікацію. Дивіться, всі паролі от раніше у мене от, вони зберігаються в Chrome, так само перевірити. Ну, зберігалися. Да? От у Chrome є свій менеджер паролей. Щось сюди потрапило, ну, в принципі, я чищу і додаю в свій менеджер паролей, який у мене називається Bitwarden. Да? Це Bitwarden, а є, наприклад, One Password, є KeyPass. Да? Що таке менеджер паролей? Ви не зберігаєте паролі в відкритому вигляді, тим більше ви значить, не доручаєте це зберігати кому? Е, Браузеру. Да? Виходить так, що хтось сів за ваш комп'ютер і бачить всі ваші паролі, да, якщо ви не вийшли. А так встановлюєте собі от, менеджер паролів, Bitwarden, наприклад. Да? Ви придумуєте, заводите туди всі паролі, які є, тобто сторінка і логін, пароль до вашого якогось там сервісу. Да? Далі ви, е, давайте я вам покажу. Тобто далі ви заводите один головний мастер-пароль, який там у вас на цей Bitwarden включений. Да? І відповідно що? Для того, щоб скористатися паролем, да, на сервіс, ви просто вводите оцей мастер-пароль на цей сервіс, да? Все. Далі, от він, бачите, от значок менеджера паролей. І він бачить, що там ці записи в ньому є. От бачите, аж 3 штуки різних. Да? Ви просто вибираєте, він логін, пароль підставляє, і ви заходите. Отак це працює. Вони зберігаються в Хмарі, кіпаса вони зберігаються в локальному сховищі. Да? От, ну, в зашифрованому вигляді, да? Там є. е, ну, тобто вони всі зберігаються таким чином, навіть якщо їх зламають, то не прочитають, бо ключі є тільки у вашого браузера, да? І у другий ключ є, напевно, ну, у сховищі, да? Але це тільки один ключ у них, а другий у нас. Так, от щодо е, менеджерів паролі, да? Е, Оновлення паролів. Значить, закликаю вас не ставити всі однакові паролі на всі сервіси. Чому? Тому що є такий спосіб взламу, як е, перебор паролей, тобто вас зламують на якомусь, або утечка відбувається, тобто взламують вже сам сервіс, і тоді хакери починають оцей от пароль підставляти в інші сервіси, і ну, логін, пароль, цю зв'язку, да, підставляти в інші сервіси, і так от підбирають, значить, сервіси, на яких ну, ви так само залогінені. Да? А можливо, там ви кинули якусь суму на той віртуальний гаманець, да? І будуть виводити ваші кошти. Вот. Так що паролі придумуйте різні, можете доручати це, придумувати паролі кому?
іншим сервісам, да? Тобто самі сервіси придумують паролі, генерують. Менеджери паролі генерують паролі, да? Або просто от ви вводите pass-generator, да? І от сервіс якийсь, який от від LastPass, да? LastPass. Ви просто кажете, я хочу пароль з 12 символів, щоб там було всі символи, і от він вам. От, генерує, будь ласка. Щоб його взламати, дуже-дуже довго це прийдеться робити, да? Зловмисникам. Вот. Ну, а потім його, щоб ви ж не будете записувати на папірчику і ставити біля комп'ютера, да? Ви просто зберігайте його в менеджері паролей. Так, про оце я сказав. Ну, десь там пошукайте в Фейсбуці приватність публікації, хто буде її бачити, да? Аудит проведіть повністю, контроль попередніх згадок ваших фотографій, да? Обмежень для додатків, тобто щось повиключайте. Керування відомістю, я вже сказав. Ну і перегляд історії входів та сесій. До речі, як це робиться в Gmail? Наприклад, зараз відкрию. І от в самому низу є деталі. Так, от деталі. Ви можете побачити, що от з такої-то IP-адреси був заход. Да? Коли це було, скільки це тривало. Да? Ну, і як повідключати. Да? Давайте подивимося. Ну, тобто тут є якісь деталі. Що він тут показує? Нічого такого особливого не показує. От. Ну, я заходив, якщо я включаю VPN, то він бачить, що я з Франції ніби заходив. Да? Просто я заходив через включений VPN. Ви можете зайти в свій обліковий запис, от керувати записом. І так само тут є у нас дані і конфіденційність, історія, чого тут ведеться. От які додатки підключені, можливо, треба пройтися, повідключати. Безпека. Безпека, і отут є ваші пристрої. Да? От. Ваші пристрої, і ви бачите, ага. Коли було, значить, зайшли на вашу, зайшли значить, ваш обліковий запис. Да? І дивитесь собі, можливо, з якогось там телефона невідомого зайшли. Це все я, то розумію, що це все моє. Да? Якщо ви щось не пізнаєте, то краще відключіть його. Да? От просто виходите з нього. Які там додатки переглядалися, от, просто виходите з цього пристрою. Да? Тим більше це треба зробити, якщо у вас вкрали ваш телефон, да? Або ноутбук ваш вкрали. Так само тут ви можете захищати пристрій, причому, якщо будуть витоки значить, ваших паролей, тут десь є налаштування того, що буде вам повідомлення. Да. Е, от, звіт. Да, от, звіт. І тоді просто поміняйте в цих сервісах. Витоки відбуваються дуже часто. Бачите, от воно було. Deezer – це стрімінгова платформа для музики. Canva, ну, відомий сервіс для роботи з візуальним контентом. PDF, щось там для роботи з PDF-файлами, Trello. Ну, от можете зайти, і якщо там дуже поміняти свої облікові записи. Да? Тобто ламають сервіси і зливають дані в мережу, і ваші дані утікають, да, час від часу. От. Так.
Фішингові атаки. Що таке фішингові атаки? Тож, може, знає з вас, що таке фішинг? Ну, фішингові атаки це такі атаки, які, значить, метою яких є заволодіння вашими даними, да? Зокрема, обліковими даними. Наприклад, ну, не тільки обліковими, а фінансовими даними, там, CVV-код, номер карточки, одноразовий пароль, да, який приходить. Або, ну, тобто, приходить якийсь лист, да, підробний лист, який каже, що ви там виграли щось, да, перейдіть по посиланню. Ви дивитесь відправника, дуже схожий на якусь відому платформу, да. Або приходить лист, ніби схожий від банка, можуть підробити там логотип і так далі, тобто візуально може бути. Або створюють підроблені сайти. Да? Е, Доменне ім'я може бути дуже подібне до справжнього. Ну, наприклад, є- наприклад, Приват24, а, наприклад, отак. Тобто, ну, умовно, да, або тут, так, наприклад, да. Тобто реєструють доменне ім'я дуже подібне до справжнього, і вам чітко треба, значить, дивитися на оцей от домен, да, який там є. Тобто реєструють на доменне ім'я, копіюють зовнішній вигляд і функціонал сайтів, да? Навіть можуть купити сертифікат, який захищає наші сайти. Тобто, оцей от сертифікат, що означає? Коли ми входимо на якусь сторінку, вона отут має протокол, да? По якому ми зв'язуємося. І от старі протоколи вони не мали захисту. Тобто дані між нами і сервером передавалися в відкритому вигляді. Да? Тоді всі сторінки мали не HTTPS, а просто HTTP. Да? От. Е, І, відповідно, дані йшли в відкритому вигляді, їх можна було перехопити, а якщо там йшла така чутлива інформація, фінансова або особиста інформація, то запросто читалася, да, і якісь там наслідки були неприємні. Так от, навіть можуть купити цей сертифікат, зробити спеціально сайт, і ви заходите на фішинговий сайт, залишаєте свої дані, да, от, всі. І скрипт обробляє, і зловмисник вже бачить вашу карточку. Ну, це полбіди. Ми номера карточки так роздаємо, да, там, щоб нам перерахували гроші. Це не є просто номер карточки якоюсь, ну, скажімо так, важливою інформацією. А от коли вже він поєднаний з CVV, так, кодом, який у нас на задній стороні, плюс вони ще перехоплять одноразовий пароль, так званий OTT пароль, да? OTP пароль. То все, тоді біда, тоді все. Можете, поки ви не заблокуєте карточку, з вашою карточкою можуть, ну, тобто ваші кошти можуть просто вкрасти. Да? Ну і от такі фішингові повідомлення, вони, значить, приходять час від часу до всіх нас. Вони можуть в вигляді бути e-mail, можуть бути і в вигляді смс-ки. Це називається смішинг, да? SMS, смішинг. А є ще вішинг, коли можуть дзвонити нам і починати там нас розводити. Да? Мол, давайте ну, заблокуємо вашу карточку, скажіть номер, так далі. Да? Тобто не беремо або ставимо блокіратори на телефон, які визначають від кого дзвінок. Далі ставимо, значить, в смс-ках нікуди не переходимо, зразу видаляємо.
Тому що перейшли, все, запустили скрипт, який починає там щось неприємне на нашому пристрої робити. Які можуть ознаки бути фішингу? Ну, перше, це от такі яркий текст, який впливає на прийняття рішень. Да? Там може бути ваш аккаунт буде заблоковано, то такі емоційні, да? Там, ви виграли мільйон. Да? Там. Далі, ну, посилання. Не відкриваєте, не натискаєте, а просто можна мишку навести, да? На посилання. Посилання може бути скорочені. Тому ви, відповідно, використовуєте певні сайти, які дозволяють, скажімо, розгорнути ваше посилання. Ну, наприклад, ем, зараз покажу парочку таких. Ну, от, наприклад, да? Unshorter it. Да? Ви оце от посилання, яке в листі сюди вставляєте, не натискаючи його, просто копіюєте і робите unshorter. Тобто він з маленького перетворюється на справжній, і ми бачимо, на який сервіс він веде. Да? От. Далі. Пам'ятайте завжди, що жодна серйозна компанія не попросить вас про ваш пароль чи логін, да, там, чи номер кредитки. Е, тобто це просто виключено. Якщо це банк, він зв'яжеться з вами от, по приват, він там має свій ну, ви можете зв'язатися, подзвонити самі, да, запитати, чи дзвонили вам. Там ще є чат в Приват24, можете поспілкуватися. От, ну, фішингові листи, як правило, що містять помилки, граматичні помилки, да, там, поганий переклад може бути, неякісні логотипи, то все свідчить про фішинг. Ну і вони от, вас спонукають до, так скажімо так, термінових дій. Да? Там може бути реагуйте негайно, да? Тобто впливають, тобто не дають вам часу подумати над вашими подальшими діями. Тобто терміновість вони значить, впливає, ну, тиснуть на терміновість. Е, значить, які правила відповідального поширення контенту? Тобто, перш ніж поширити певний контент, перевіряйте його, да? Особливо новини. Використовуйте надійні джерела інформації і факт-чекінгові ресурси. Ну, наприклад, які там є в Україні? Наприклад, сайти StopFake. Отака організація, да? StopFake. От ви можете зайти, дійсно, подивитися цю інформацію. Фейків зараз дуже і дуже багато. Іде війна, наші вороги намагаються посіяти паніку, як всередині, тобто посіяти всередині паніку, налаштувати нас проти інститутів влади, далі поширити цей фейк далі, да, тобто створити видимість масовості, значить, незадоволення певних діях. Да. Тут треба включати, відповідно, крім того, щоб перевіряти ці фейки, треба включати критичне мислення. Да. Тобто на секунду задумайтеся про те, що ви там будете писати або поширювати. Да. От особливо цим грішать які мережі? Ну, напевно, TikTok, да? Це просто жах, що там твориться. Навіть новини розповсюджуються українською мовою, да? Створюються цілі відеофрагменти, ніби там, да, щось відбувається. Тобто, ну, гра так собі, да, можна цю гру чітко, вона наіграна. То не піддавайтеся на такі от провокації.
Телеграм-канали, да, анонімні телеграм-канали, тому що все ж таки Телеграм мережа, яка допускає створення анонімних телеграм-каналів. Да? Якщо в Фейсбуці ви можете ще перевірити трошки, от, наприклад, давайте ще в той же Фейсбук зайдемо. Ну, давайте що. Ну от, подивимося, чи є у, наприклад, якоїсь там от, значить, зайдемо, подивимося, якийсь канал, от він, у нього є інформація, да, от тут подивимося, ага. Громадський діяч, там, туди-сюди. От у нього є телеграм-канал. Прозорість сторінки, давайте зайдемо. Так, що тут ми бачимо? Є певний ідентифікатор, коли він був створений. Тобто, наприклад, ви можете бачити якусь рекламу там, чи якусь там новину. Заходите, а канал створений буквально, да, там, пару днів тому. І видає себе за щось відоме. От, перейти в бібліотеку реклами. Давайте подивимося, яку рекламу він там замовив. Ага, тут у нього реклами нема. Да? Ну, от у даному випадку немає. Да. Ну, давайте. Давайте щось по рекламі пройдемось. Ну, от реклама якраз не дуже те потрапляє, да? І новини. Ну, я просто не підписаний там на всякі новини, я тобто фільтрую, на що я підписаний і так далі. Да? Тому у мене лента більш-менш, стрічка більш-менш чиста. Так, а ну-ка тут. Там. Можна перевірити, значить, перейти там по посиланню, перевірити, чи справжні, ну, справді там ця значить, організація знаходиться. Да? От, е, значить, перевірте, перш ніж поширювати щось. Про геолокацію я вже сказав. Треба її контролювати, видаляти. От, не повідомляти, куди ви там поїхали, чи щоб чи порожній у вас будинок, чи ні до цей час. Да? Поважайте авторські права. Значить, не використовуйте чужі фото. Я вже про це казав. Музику без дозволу. Запитуйте згоди, ніж поширювати публікацію інших людей, да, особливо дітей. Пам'ятайте про репутацію. Ваша онлайн-поведінка може вплинути на вашу кар'єру і стосунки з людьми. Ну, особливо треба під час криз, в надзвичайних ситуаціях не поширювати паніку і тайну перевірену інформацію. Захищайте дітей, не скривайте особисту інформацію про дітей, де вони вчаться, їхній розклад і так далі. Так, розпізнавання фейкових аккаунтів. Значить, ну, типові ознаки, які? Профіль створений недавно, да, нещодавно. Мало інформації, фото виглядає, наприклад, як фотожурнал. Да. Перевірте фото. Зворотній пошук я вам вже показав, як перевірити. Там знайдете от, і Google Image, і інші там є платформи, де можна перевіряти. Тобто знайдіть перше джерело інформації, постарайтесь. Ну, мається на увазі фото. Тобто фейки вони крадуть фотографії інших людей або події і використовують як свіжі, або в іншому місті, чи ті, що відбулись в іншому місці.
шукайте невідповідності. Наприклад, людина пише, що живе в Києві, да? Але всі її друзі, скажімо, в Індонезії там, чи в Росії. Да? Ну, це невідповідність, я вважаю. Да? Ем, що підпадає під шахрайство? Романтичні якісь, да, афери, фінансові піраміди, продаж неіснуючих товарів і так далі. Ну і шукайте от такі галочки, от люди, які заводять аккаунти і хочуть, ну, турбуються про свою репутацію, вони заводять певні бейджі і або галочки, тобто, що вони саме є власниками даних аккаунтів. Тобто, і це свідчить, що в профіль справжній. Давайте кого там. О, бачите, 24 канал, от бачите таку от синю позначку. Телеканал прямий. Угу. Так. Ще пару слів і будемо завершувати. Ну, от бачите, які вимоги пред'являються до професійних профілів, ну, створення професійного профілю. Оце все почитаєте. Які обмеження є. Про це я вже казав. Блокувальники реклами ще можна говорити. Наприклад, блокувальники реклами, які от називаються iBlock Filters, да, iBlock. Ну і подібне. От шукайте їх в магазинах Chrome, да? Так, от дії при спробі компрометації аккаунта, паролі змінювати, налаштування безпеки, перевірку активності. Можливо, хтось вже заволодів вашим аккаунтом і щось там вже почав якусь діяльність. Взламують для чого ще? Стати вашим, ну, тобто взламують не вас, може, друзів взламують, починають, скажімо, від імені друзів якусь інформацію просити або фінансові кошти. Да? Подзвоніть, просто запитайте, чи він дійсно це просить. Так, ну, тут найкращі практики. Почитаю так. Сьогодні я вам не розкрив тему месенджерів. Ми це залишимо на наступний раз. Можливо, є питання. Чи було вам цікаво? Так, дякуємо. Читайте, що інформація, яку я долучив до заняття в вигляді. Так, цікаво. Ну і якусь практичну роботу я зроблю. Подивіться там і виконайте на завтра вже. Добре. Тоді дякую сьогодні вам всім за увагу і завтра зустрічаємося так само о 10:00. Всім до побачення. Дякую. Спокійного дня. Гарного дня. Бережіть себе. На все добре. Взаємно бережіться.